19 травня поточного року. За рахунок коштів ДФРР погоджено реалізацію ще одного проєкту та дофінансування також одного проєкту. Тож загалом, після внесення змін до зазначеного розпорядження, у 2021 році за підтримки ДФРР в області буде реалізовуватися 7 проєктів. Загальна сума виділеного на область фінансування складає 118,8 мільйонів гривень, з яких наразі отримано 34,3 мільйонів гривень. Касові видатки коштів ДФРР станом на 7 червня поточного року складають 14 мільйонів гривень. Далі пройдусь по кожному з проєктів.